Бюстгальтер, мягкая чашка польского виробника Ева Мбьен, бюстгальтер Балканет с мережево, модель Libra 139. Бюстгальтер Балканет, гарна округла форма, по центру цей шовчик, він працює на форму, яка піднімає з-під низу начебто груди, і максимально відкрита лінія декольте. Чашка виготовлена із двох шарів нееластичного мережева, тому гарно підтримує форму. В бюстгальтері немає бокової кісточки і напівпрозорий боковий пояс. Два ряди гачків. Бретелі не знімаються. Чашка середньої глибини з максимально відкритою лінією декольте, яка добре підтримує середні груди. До цього бюстгальтеру будуть труси сліпи. Це класична форма за базовою модель 110. Класична посадка по талії, вони прозорі спереді і ззаді напівпрозорі, тому що два шару тут мережево. Бавовняна листовиця. В інтернет-магазині «Білизна Ін'Йо» ви знайдете жіночу білизну у великому асортименті. Від чашки А до JEK. Пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.